Дорога із сюрпризом. На Молдаванці утворився провал посеред проїзної частини. У пастку потрапили два автомобілі – мікроавтобус та легковик. Як зазначили чиновники, яма утворилася через прорив труби. На допомогу водіям прибуло КП міські дороги. Через деякий час на місці аварії з'явилися і працівники «Інфокс» водоканалу. Вони мали оперативно провести ремонтні роботи. Майже на весь день без води залишилися жителі будинків на вулицях Косвінна, Середня, Михайлівська та Михайлівська площа, а також Розумовська вулиця та Розумовський проводок.